Якщо говорити про телеграм-канали, так, здається, це ваша була пропозиція, щоб їх також блокувати за дезінформацію? Блокувати їх не дуже можливо. Ідея не в тому. Ідея в тому, що в нашому законі, що оскільки вони медіа фактично, у них там ті, у кого багато підписників. Скажімо так, це носій інформації. Ні, я не переконаний. Тобто медіа є певні критерії, які визначають медіа. Я вважаю, так у нас в законі це виписано. І я можу вам сказати, що, на мій погляд, певні телеграм-канали підпадають якраз під визначення, що таке медіа. А у нас дуже проста пропозиція, що у нас медіа не мають бути анонімні в сенсі того, що якщо ми вимагаємо від Української правди, чи там Цензор.нет, чи там інших поважних видань онлайн, щоб вони нам показали, хто у них там бенефіціар, яка структура власності, як вони фінансуються в тому випадку, якщо у них там якісь мінуса, якщо вони не добирають з ринку. Якщо у нас такі самі вимоги до телевізійників, радійників і так далі, навіть до OTT-платформ, то, вибачте, телеграм-канали теж мають цю інформацію предоставити. Якщо вони її не предоставляють, то ми не підемо в якийсь районний суд з вимогою заблокувати телеграм. Ні, в жодному випадку. Ми розуміємо, що це важкий, складний шлях. Ми підемо, де там зареєстрований телеграм? В Лондоні? В Лондон. З чемним проханням, не обов'язково відразу в суд. З чемним проханням, або заблокувати, або змусити вскрити власність анонімних каналів. Якщо шановні брати Дурови не виконують наше чемне прохання, тоді ми підемо в Високий Королівський Лондонський суд. Або якщо вони перереєструються на Дублін, то підемо в Дублін. Тобто ми ні в якому разі не будемо повторювати смішні і ганебні практики Роскомнадзору. Це інша абсолютно історія. Абсолютно інша історія.